За останні 5 років, період з 2014 по 2019 рік, Міноборони поновлено право користування земельними ділянками на загальну площу 51 260 гектар. Зазначена інформація по рокам наведена на табло. Хочу зосередити увагу, що за минулий рік на користь Міністерства оборони ухвалено 58 судових рішень та поновлено право користування землями оборони на загальну площу 20 800 гектар. І вже в поточному році на користь Міноборони ухвалено 22 судових рішення та поновлено право користування земельними ділянками загальною площею 11 640 гектар. По решті земельних ділянках вживаються відповідні заходи, в основному це судове регулювання, спільно з органами військової прокуратури. З метою посилення контролю за станом захисту інтересів Міноборони, в Міноборони існує інструкція з обліку земельних ділянок та дій, де чітко визначено порядок дій командира військових частин, керівників державних підприємств, квартирно-спеціальних органів при виявленні самовільно зайнятих неправомірно вилучення сторонніми особами земель оборони або об'єктів нерухомого майна. Міністерство оборони спільно з військовою службою правопорядку продовжується роботи військової прокуратури з повернення земельних ділянок до складу земель оборони. Робота зазначеного питання щоденно триває. Результати ви почули, побачили.